Із 38-річним тернополянином Олегом Зубиком попрощалися в Домі печалі. Військовий загинув 19 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні ми прощаємось з воїном Олегом. Він віддав своє життя для того, щоб не пропустити окупанта далі, для того, щоб вигнати його з української землі. Він, як і багато інших наших героїв, коли виникла небезпека для нашого народу і нашої держави, не вагаючись, взяв до рук зброю для того, щоб боронити рідний край, рідних і близьких. Рідним загиблого вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-снайпера механізованого батальйону військової частини А0998 солдата Олега Зубика. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Військовий Олег Зубик служив у Збройних силах України за контрактом. У складі 24-ї окремої механізованої бригади брав участь у боях на Миколаївщині, розповів військовий побратим загиблого Іван. За його словами, там Олег був поранений, а після лікування продовжив нести службу. Він був хорошою людиною, вірним військовим своїй справі, який без страху, без вагань виконував бойові задачі і не обсуждав їх. Вірним другом і дуже-дуже хорошою людиною. Олега можна характеризувати як дуже вольову людину, сміливий. Ніколи назад не відступав. Дуже-дуже любив воювати. Завжди до кінця йшов. Поховали Олега Зубика на алеї героїв Миколаївського кладовища. У загиблого залишилися батьки та сестра. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.